Vai, spari. Да. Ні, знов, ти вже почав. Куди ти? Розумієш, да? Музиці. Ще один нюанс. Оце важе. Куди ми пішли? Позиція. І вже тоді відкрив белт. Давай. Ти дуже класно опирай. Не доопираєш. Ну і набери нормальне повітря, не, ну, ти розумієш куди. Ні. Вниз. Нормально. Екстензія йде. Поїхали. Далі. І старайся ми будемо. Проєктуй конкретно. І там же ж. Чувак, тобі потрібно тут вже не... Ще раз, погнали. Вистовхуй повітря. Прекрасно, ще раз. І агресивнішу позицію. 3-4. І... Дуже відкрив рот. Пам'ятай про горизонтальний варіант. І...